Привіт, Україно! Сьогодні у нас поновлення в рубриці «Подарунки від підписників». Цей випуск буде особливий по-своєму, тому що ми, по-перше, приймаємо подарунок з рук в руки від підписника. Також ми його і віддячимо йому теж з рук в руки. І, по-друге, це суперпрактичний подарунок, тому що Олександр подивився відос, як ми там в СМТшки гралися, розігрілися, потім балувалися з ним. Що гралися, то гралися. Так, награлися на славу. І чоловік зразу ж відписався під цим відосом, що так і так, от хочеш, будь ласка, в мене є запчастини, які тобі знадобляться для цього мотоцикла. Я дивлюсь, там не тільки я одізувався, там ще хтось одізувався. Чоловік там ще один хотів моста. Так. А куди ж я його буду ставити? На водючу коляску. Вона вже не 16, вона вже 12. То, без потреби, так що я буду його брати. А штука класна. Так, класна, то таке. Давай подивимось трошки, розпакуємо. Попередньо. Ще й смазки в цій, да, чи що? Ну, вона заводська. Він 15 років поробив і все. Більше він не робив. Так, бронепровода – це дефіцит. Ще одна, понятна пара. Так. А, вместе с этими даже, да? Шатунами да, прямо да, за всем. Да, да. Кольца новые можешь ставить. Я говорю, 15 минут завився и все, больше видно. Не цей, да? И все, да. В его оборвало масляный насос, и я больше не заходил. Я понял. Короче, проблема была в другом, да? Вообще, в гребаном насосе. Да. Короче, в принципе, я бачу весь комплект. Ще там алюмин... А что то передняя крышка, это, да? Передняя крышка. Да. Так, ти що, цяцьки? Ні, це дай Боже, хай воно і стоїть те, що у нас стоїть, Бог з ним. Ну да. Хай лежить. Так, було, якщо воно було все. Второй поршень, я поняв, все. В принципі, ми подивимося вдома, що нам не вистачає. Ну це прокладки треба буде там взяти. Ну, і от, я не знаю, в мене ще головки впнеє там. У мене теж головка впнеє. Тому що, то таке, ми ще не розбирали, розбор покажу. Так, стоп, я ж... Не забув. Барахолю, сейчас по полу. Я уже бачу. Пойдет? Да, наклейки трактор есть? Конечно. Что-то такое. Вот конечно. Наклейки на трактор. Ну или на машину. Можно на Ниссана, в принципе. Можно, наклейки, да. Прям на двери. Хай все дивляться. Ну тільки цей, як тепло буде. Ну да. Бо вони ж не будуть держатися. Обрізать по контуру, як тепло. Я ж теж держу. Так, це держу, пазл, да. Може хто чи звалить. Діти, да, може будуть братися. Ну і ось таке ось. Саме практично, що треба. Да. Нова не ношена. Це все, блін. Да, да, да. Ну, простирати. Наші фермери, блін, обалдеють. Нехай обалдевать. На добро добром же ж, чи як? Так, спасіба. Я в курсі, скільки воно стоїть зараз. Та, господи. Ну, яка разниця, я в курсі. Тому дякую тобі. Хотіло. Подальшому приємного перегляду. Да. Будемо бачити, відос по-любому про ремонт буде. Ну, ми, я ж кажу, зробимо дефіктовку. Морози трохи спадуть, бо такое... Сьогодні, блін, капець у нас. Ми не хочемо гратися, бо потім соплі будуть текти рікою. У вас великий сьогодні мороз? 22. 20-ка була, да? 22. 22, значить. Ну, куди ти? Нова Ніколаївка. Це ж судно. Вода. Ну, північніше, да. Виходить. Да. По Донецькій трасі. А, оце і весь прикол. Все, буду не задержувати більше. Дякую за все. Подарунки не забудьте, бо зараз скажуть, що це. Та ти положив, так. Таке ото, типа, положив назад, то типа, не, для камери, короче. Все, дякую вам за перегляд, дякую тобі ще раз за подарунки. До зустрічі в наступних відео.